Новорічний стіл з 200-річною історією. У Дніпрі відтворили святкові страви, які полюбляли українців давнину. Приготували 14 частувань – перше, друге, закуски, десерт та навіть напої. Дізналася їхню історію та спробувала на смаки наша Дар'я Пшенична. Це у нас борщ. Там капусточка, морква, м'ясо, бурячок, картошка. Борщ, ще пампушки, млинці з м'ясом, кров'янка, голубці, риба та холодець. Такий стіл до Нового року накривали українські господині в давнину. Не менше 12 страв. Усі багаті та щедрі, аби і наступний рік був таким же. Наші предки більше любили і використовували в їду то, що непосередньо самі вони вирощували, і то, що було в широтах. Тобто це в основному м'ясо, це в основному овочі. І не було у нас такого розуміння, як майонез. У нас була запашна олія. Раніше страви були легкі для приготування, однак смачні та ситні. Одна з таких – закуска з буряка та сиру. Ми відварили буряк, почистили його, фарширували сиром. Сир ми взяли фету, пом'яли його, змішали зі сливками. Також його трохи додали до нього укропу та змішали все і фарширували. Головна прикраса святкового столу – традиційні борщ та холодець. Однак навіть у той час господині намагалися здивувати гостей та вигадували делікатеси. Це делікатес, коли свинина береться, нарізається дуже тоненько, додається велике кількість лука, додається грибочок, потім додається опять-таки майонез. Раніше додавала жирна сметана. Майонез протушується і от до состояния, коли м'ясо, от воно, знаєте, м'ягенько-м'ягенько. Вкусно, інтересно, її можна їсти як в холодному, так і в гарячому віді. Однак час йде, і щоб крокувати в ногу з ним та зберігати традиції, кухарі беруться за експерименти, створюють нові страви із відомих нам продуктів. Такий ф'южн сучасності і давнини додає родзинки. Ми немножечко видозмінили определені статичні блюда. Ми сюди поставили гарбуз по-корейськи, який дуже вітамінізований і дуже пользується великою популярністю. У нас тут є гарбузовий кекс, у нас тут гарбузові є цукати. А щоб гарбуза точно не було замало, презентували гарбузове лате. Поєднав собі гарбузовий смак, пряно-вершковий аромат молока, а також гірчинку кавових зерен. Отже, як мовить прислів'я, все нове – це добре забути старе. Тож, якщо хочете на Новий рік здивувати рідних чимось особливим, приготуйте українські страви. Адже наша кухня багата та різноманітна. Дар'я Пшенична, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».